Суботнім днем всіх вже нас вже настав у нас тут в Вашингтоні. Дуже раді всіх вітати. Дуже раді всіх бачити, хто сьогодні разом з нами. Перед тим, як ми почнемо наше богослужіння, я би хотів прочитати з псалмів перший псалом. Знаєте, на цій неділі чомусь цей псалом мені дуже сильно так вспомнився, і я от на цій неділі він мені чомусь дуже сильно згадався, і я вирішив, що сьогодні я його прочитаю на початку. На російській мові я прочитаю. «Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой в время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Не так, нечестивые, не так, но они, как прах, возметаемый ветром с лица земли. Потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет». Ось такий псалом сьогодні Господь приготував для кожного з нас. Сьогодні я хотів би привітати нашого гостя. Наш гість хороший друг, мій друг і друг багатьох з нас, Остап Дзиндра. У нього таке ім'я чисто українське. Ось. І, можливо, він сьогодні трошки розкаже нам про себе. Тому що я знаю, що ти в нас вже був в церкві раніше, але в нас дуже багато людей за цей час приїхало. Хто тебе ще толком, можливо, не знає, можливо, бачили, але ніколи з тобою не зустрічався. Остап, розкажи нам, чим ти займаєшся, де ти живеш і що ти зараз робиш, особливо, коли зараз пандемія на вулиці, вже 6 місяців майже. Ось, розкажи нам трішки про себе. Вітаю всіх в цей суботній вечір, і мені приємно провести цей час разом з вами. Мене звати Остап Дзиндра, я зараз живу в місті Сакраменто, штат Каліфорнія. Родився на Україні, місто Львів, і приїхали ми в 92-му році з батьком в Америку, і потім наступний рік мама з сестрою приїхала також. І на сьогоднішній день Господь відкрив мені таку можливість. Я покинув свою роботу і почав працювати як місіонер. І наше служіння є в різних форматах. На сьогоднішній день ми їздимо з волонтерами, збираємо команду, щоб допомогти зробити реставрацію і рішити будівельні питання, які мають наші церкви, школи, табори і так далі. Пандемія, звісно, трошки помішала цим планам, так як ми мали проекти в різних країнах. До сьогоднішнього дня ми вже мали можливість побувати в 45 різних країн і звершувати це служіння там. Чи це є Азія, чи це є Африка, чи це є Південна Америка. І ми дійсно бачили Боже благословення, бачили, як Господь відкриває двері, щоб ми могли їхати і допомагати в служінні тим людям, які ще не знають про Бога, і ділитися трогальницькою вістю, ділитися тою надією, яку ми маємо з вами. Багато людей в цей час мене можуть запитати три питання. От я це чув і в Азії, це чув і в Америці, це чув в Африці. Ці три питання виглядають отак. Чому я тут? Звідки я явився? І куди я йду?
Я думаю, що кожна людина в якийсь період свого життя має таких три питання. Чому я іменно зараз є на цій планеті? Куди я маю йти? Який результат мого життя? І дуже часто ми маємо можливість спілкуватися з людьми, які, може, не є віруючі, які, може, навіть є атеїсти, не вірять в Бога. І ми маємо багато доказів, ми маємо Боже Слово, яке нам об'ясняє і показує, чому ми існуємо, який наш смисл нашого життя і куди ми маємо йти, і як має виглядати наше життя на цій планеті. От. На сьогоднішній день, так як ми не можемо їхати в різні країни, ми трошки переключили наш проєкт на Каліфорнію, на Аризону і різні штати, які є на нашому березі. І збираємо менші групки і маємо проєкти, які по свій час вони також мають служіння в різних таборах, в різних школах, церквах. Наступний місяць ми маємо план поїхати в церкву біля Лейк Шаста і там допомогти зробити реконструкцію. Також є наш табір в місто Албіон. Маємо бажання поїхати туди і там послужити. І за цей час ми бачимо, що люди, які навіть з нами їдуть, щоб разом послужити, вони, може, і є віруючі, дехто є невіруючі, які з нами їдуть на ці місійні проєкти, вони також бачать, що ту працю, яку ми робимо, вона дає натхнення, дає бажання не тільки комусь допомогти, а також зрозуміти, що Господь хоче від мене і що Господь приготував мені як праця на цій землі, поки я маю ті роки життя, які Він мені дає прожити. От коротко розказав про такі деякі дії, які є в нашому житті. Дякую. Хотів би запитати тебе, я знаю тебе вже майже 20 років тут в Америці. Я пам'ятаю тебе, коли ми з тобою ще не були друзями, але я пам'ятаю, як ти катався на скейтборді і катався, можливо, це ніхто не повинен знати, на мотоциклі. Ось, але я пам'ятаю, як це якось буквально за якийсь короткий час я побачив різку переміну в твоєму житті. Можеш поділитись трошки своїм таким експірієнсом в цьому? Так. Я вірю, що Господь має бажання, щоб кожен із нас мав свій досвід, так, свій тестимоні, щоб ми могли поділитися з другими людьми, і наш шлях на цій землі має багато сили, має багато можливості через своє життя, через свої досвіди поділитися з кимось, хто, може, і не має стільки віри, може, хтось і не розуміє до кінця план спасіння. Я виріс в християнській сім'ї, в адвентистській сім'ї, і багато часу проводив в служінні, займався з молоддю, займався в церкві, був секретарем церкви тут в Сакраменто довгий час. І моє служіння, воно було мені цікавим, важливим в моєму житті, але в той же самий час я мав, як Віталій підкреслив, такі звички або такі, скажімо, хобіс, які не зовсім були для Божої слави і для користі другим людям. Багато часу проводив на змаганнях різних по швидкості, на, от, як це буде, racetrack, на різних таких змаганнях. І багато часу на парках проводив, де на скейтборді каталися, різні змагання були.
І я якийсь той час не думав, що цей час даремно проводиться. Я просто знав, що це для мене є цікаво, це для мене є якийсь, може, і стимул, і цей час, він так, тепер я розумію, що це даремно час проводиться, але в той час я це не розумів. Я попав в табір на молодіжний конгрес, який називається Army Bible Camp. Якщо ви будете мати можливість, подивіться на їхній графік і можете також з ними провести цей духовний час. І іменно там, в цьому таборі, я знайшов одну дуже цікаву книжку. Вона називається «Daring to Ask for More». І іменно ця людина, Мелоді Мейсон, яка написала цю книжку, вона мені вручила в коридорі цю книжку, каже, я хочу тобі подарувати свою книжку, щоб ти її прочитав. І це для мене був перший крок для роздумування над своїм життям. От книжка підкреслює питання «Desires of the heart» – бажання нашого серця. Ми знаємо, що Біблія описує, що серце є лукаве, що серце є не зовсім нам на користь деякий час, і ми розуміємо, що це в духовному розуміння, що це є також наш розум. Наш розум, так якби наше серце разом зв'язано, воно може нам не все на користь давати правильну інформацію, і нам потрібно перебирати цю наші думки і цю інформацію, яка є в нашій голові. І дуже часто таке питання мене запитували, яка є дистанція для людини, яка є саме важка, щоб цю дистанцію пройти. Дехто каже, ну це, напевно, якісь кілометри, напевно, щось таке важке, або, може, якась гора, яку треба підніматися. А дійсно, ця дистанція, вона є досить коротка. Це є дистанція між головою і серцем. Да? Оцей промежуток, щоб серце і голова разом зійшлися, і щоб на духовному рівні зрозуміли, чим нам потрібно жити, як нам потрібно проводити свій час. І це час, який ми проводимо, і він є корисний для нашого спасіння і спасіння других, хто є кругом нас. І от іменно ця зміна в моєму житті трапилася, коли я прочитав таку фразу, таку молитву, яка була записана в цій книжці. «Господи, зміни бажання мого серця». Була така записана молитва, як іменно продовжувати молитися такою молитвою. І я дійсно в цей момент рішив, а чому би мені не попробувати іменно з відкритим щирим серцем помолитися іменно такою молитвою, щоб ні, щоб я жив своє життя своїм бажанням, а щоб Господь змінив моє бажання і допоміг мені жити бажанням, яке Він приготував для мене. От, і так почалася трансформація мого розуміння між начитаною вірою, яку ми маємо, інформацією, яку ми прочитали і хочемо жити по тій інформації, і relational, відносна інформація, яку ми можемо зрозуміти, коли ми маємо стосунки з Ісусом, коли ми дійсно хочемо мати зв'язок з Ісусом і розуміти, які Він має бажання для нас, і як Він хоче, щоб ми здійснили то покликання, яке Він має для нас. Ну, от, коротко. Повна історія я записав на телеканал 3ABN, і я можу скинути вам лінк, і можете прослухати цілу годину, як я розказую свій досвід цієї трансформації в моєму житті. Дякую. Я впевнений, що ти готовий сьогодні нам з нами поділитись багатьма своїми досвідами в своєму житті і в своїй роботі. Перед тим, як ти поділишся з нами словом, яке Господь поклав на твоє серце сьогодні для нас, давайте схилимо наші голови і звернемося до Бога молитви. Господи Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за цей суботній день, вдячні Тобі за цю зустріч, вдячні Тобі за Твої благословення, які Ти нам даруєш і дарував до цього часу.
Ми просимо Твого благословіння, дай нам можливості сьогодні відкласти всі свої турботи, всі свої проблеми та переживання на задній план і на цей час зараз сфокусувати свою увагу повністю на тому, що Ти хочеш для нас сказати. Благослови Остапа, коли він буде ділитися з нами. Дякуємо Тобі за все, дякуємо за почуту молитву в ім'я Ісуса Христа, просимо все. Амінь. Амінь. Я щиро вірю всім своїм серцем, що Господь хоче, щоб кожен із нас зрозумів покликання, яке Він приготував для нас. І це для мене було дійсно питання, яке я не міг до кінця зрозуміти. Я часто молився і питав: Господи, покажи мені покликання, яке Ти приготував для мене. Що Ти хочеш, щоб я робив, як я провів своє життя, і як я можу використати ті таланти, які Ти приготував для мене і подарував мені. І сьогодні вечором я би хотів вас запитати таке питання. Як часто ви думаєте про бажання свого серця? І чи маєте ви бажання, щоб Господь змінив ті бажання свого серця, які ви маєте? Це питання я довгий час хотів вирішити в своєму житті, і я молився довгий час, те 6-8 місяців про це питання. Господи, поможи мені зрозуміти, як змінити бажання свого серця? Як можу я жити своїм життям, знаючи, що я живу по Твоїй волі і що Ти керуєш моїм життям? І я зрозумів з самого початку, що я не можу це зробити своїми силами, що це потрібно, щоб Господь довів мене до цього моменту, щоб я був готовий прийняти це покликання, яке він мав для мене. І в 15-му році, коли я молився цією молитвою, в мене була одна така з перших великих змін в моєму житті, коли мені потрібно було покинути роботу, яка і добре оплачувала, і була робота комфортна, я мав свій офіс, мав свою команду, і Господь показав мені, що цей час я маю вибрати, іменно в цей період часу я маю вибрати, чи я готовий жити по вірі, жити з Богом і йти тим шляхом, який Він приготував для мене, чи я не готовий прийняти цей крок. І я думаю, я саме більше переживав цей момент, що станеться, якщо я не зроблю цей крок, якщо я не приготую себе прийняти цей крок віри і піти на цей шлях, який Господь приготував мені. І довгий час я молився і навіть не знав, як покинути свою роботу, як прийняти ці зміни в своєму житті. Але з молитвою я зрозумів, що втратити багато я не можу, якщо я йду з Богом. Але якщо я лишаюся на своїй старій роботі і не приймаю цей крок, то я можу багато втратити. От. І я хочу вам показати сьогодні, поділитися з вами вечором сьогодні, як цей шлях в моєму житті виглядав. Це може не бути для кожного таким шляхом, це не є такий, скажімо, головний формат, але це так трапилося в моєму житті. Я бачу велике благословення, що я дійсно вирішив з Божою допомогою прийняти ці кроки віри і дійсно молитися простотою, як дитина молиться. От. І без формату якогось, без якихось великих навчених фраз, без довгих слів, я простою дитячої молитви звертався до Бога. Господи, зміни бажання мого серця і, Господи, допоможи мені побачити, куди Ти хочеш, щоб я йшов, який шлях Ти приготував для мене. Я надію, що кожен з вас має рядом Біблію. Якщо ви не маєте, будь ласка, візьміть, щоб ви мали при собі Слово Боже, бо ми будемо листати через Біблію і дивитися на деякі слова, які записані.
я витягнув також українську Біблію. Часто я не читаю по-українськи, але сьогодні маю можливість згадати рідну мову. Та як я закінчив тільки третій клас на Україні, і то багато класів я прогуляв, українська мова в мене трошки хромає, але надіюся, що ви мене зрозумієте. Книга Матфія, 7 розділ. І 7 і 8 вірш – це для мене був перший такий крок, щоб зрозуміти, як питати в Бога і як отримати відповідь на молитви, які ми молимося до Бога. Слова записані червоними буквами, значить це Господь до нас звертається, це Його слова. І в 7 розділі 7 і 8 вірш ми читаємо: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчиниться вам». Перше, що я зрозумів, що якщо ми дійсно хочемо, щоб Господь відповів нам на нашу молитву, потрібно слідкувати цим словами. Потрібно просити, так, 7 вірш, потім шукати і потім стукати. І от я почав інтенсивно задумуватися над цими питаннями. Як я можу питати, як я можу шукати, як я можу стукати, щоб дійсно Господь міг відповісти мені на мою молитву. Бо я розумів, що деякі молитви Господь відповідав, я розумів і приймав крок далі йти, а деякі молитви я досі і не міг зрозуміти до кінця, чи це відповідь від Бога, чи це потрібно почекати, чи це потрібно залишити і більше не піднімати. Якщо ми йдемо далі, Луки, 11 глава, також записує майже ідентичні слова, майже слово в слово Лука записує такі ж самі слова. Луки, 11 розділ, вірш 9 і 10. І я вам кажу, також слова записані червоними буквами, це Господь звертається до нас: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчиниться вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиниться». І це для мене появилася така привичка, що я був готовий звертатися до Господа такими словами. Я знайшов досить цікаву коментарію, яка записана нашим одним коментатором, і він описує цей пошук такими словами: «Запитайте, зверніться до дверей милосердності, до дверей милосердя. Шукайте, та якби ви згубили свого Бога, згубили свій рай і згубили свою душу. Стукайте, і буде відчинено вам. Стукайте, і Господь відчинить вам». Що коментатор хоче нам підказати? Щоб ми питали Господа впевнено, але щоб ми Господа питали також і смиренно. Щоб ми шукали, описано тут, з стосунками, як ми шукаємо один одного. Щоб ми мали такий же самий пошук, якщо ми хочемо здобути якусь інформацію від тої людини, з якими ми маємо стосунки. І що я зрозумів, що якщо я маю це бажання отримати відповідь на молитву, і Господь хоче, щоб я зближився з Ним і Він зі мною, то чому деякі молитви не мають відповіді?
чому деякі моменти Господь мовчить. Я недавно чув такий приклад. Коли учень йде на екзамен, і учень приходить в клас, отримує білет, отримує екзамен і сідає, і починає писати екзамен. Я думаю, що ви згідні зі мною, що цей час, можна сказати, є важкий час, так? Коли потрібно згадати все, що було прочитано, за, може, там якийсь квартал чи півроку, потрібно згадати, що вдома вивчалося, і тепер стоїть цей екзамен, що потрібно здати цей екзамен. Але питання стоїть. В цей час, коли ми здаємо екзамен, вчитель є поруч? Так, вчитель сидить поруч. Вчитель навіть наблюдає. Вчитель дивиться за кожним учнем, який є в його класі. Але в цей час, під час екзамену, вчитель мовчить. І так же само ми можемо бачити, що часом Господь під час якогось випробування, Господь є поруч з нами, Господь дивиться, Господь наблюдає, але в той момент Господь мовчить. Чому Господь мовчить? Господь мовчить, бо тому що Він дає нам можливість проявити нашу віру, проявити наше бажання бути вірним Йому. І дуже важливо нам зрозуміти, що в той час, коли ми стукаємо, коли ми шукаємо, коли ми хочемо дізнатися, що Господь хоче нам зробити, нам потрібно в цьому моменті, коли Господь мовчить, проявити свою віру і довіреність Йому. І не здаватися. Дивіться, що далі Господь показує нам. Якщо ми йдемо далі, дивимося книга Якова. Книга Якова описує нам в першій голові і 5-й і 6-й вірш. Якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай попросить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде воно йому дано. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву. Я почав себе запитувати такі питання. Що Господь хоче мені сказати в той час, коли я читаю ці слова? Як Він хоче проявити себе мені? Як Він показує мені свій характер? А що іменно зрозуміти в цьому вірші от слово «мудрість»? Дехто може сказати, що це якось так, може, і грубо звучить. Якщо ми не питаємо Бога мудрості, що це означає, що ми всі дурні? Як зрозуміти це слово? Що грецька мова нам підказує? Коментатор Адам Кларк описує цей вірш такими словами. Wisdom, мудрість, signifies in general the knowledge of the best end. Це є розуміння самого ліпшого результату в кінці. А якщо ми подивимося далі і прочитаємо, що коментатор Роберт Хакер роздумує про ці слова. Він підкреслює, що сила Господа нашого є в мудрості. І підкреслює вірш, який записаний в 1 Коринтян, 1 глава, 24 вірш. But for those whom God has called, тих, кого Господь покликав, євреїв і gentiles, this message is Christ. Це слово, це повідомлення є Христос, який є сила від Бога і мудрість від Бога.
Тобто ми розуміємо, другими словами, що Коринтян описує нам в 24-му вірші і перша глава, 30-й вірш, що мудрість – це є знання про нашого Спасителя Ісуса Христа. Це є Господня воля, це Божа воля для нас зрозуміти нашого Спасителя Ісуса Христа. Ну, я ще не був до кінця впевнений, як це має проявитися в моєму житті, як ці слова я можу прийняти в своєму щоденному житті. Я далі почав читати і досліджувати це питання, і Господь відкрив мені в 4-му розділі Якова наступні слова, 3-й вірш. Прохайте, але не одержуєте, бо прохаєте те, що не потрібно, щоб ужити на розкоші своїй. Я думаю, що це означає? Як це зрозуміти? В американській мові це звучить такими словами. When you ask, you do not receive. Коли ви просите, ви не получаєте. Because your motives are bad. Бо ваші мотиви неправильні. For you ask the things to use for your own pleasure. Бо ви просите ті речі, щоб використовувати для свого розкішу. Я почав просити Господа, Боже, допоможи мені зрозуміти, як це виглядає в моєму житті і як змінити своє серце з Твоєю допомогою, щоб я не просив тільки я для себе, щоб я дійсно мав можливість молитися такою молитвою, яку Ти хочеш, щоб я молився, щоб я міг не тільки про себе молитися, а також і про свою віру, і про віру других, і про покликання, яке ти приготував для мене. І Господь повів мене до наступного роздумування і вивчення, яке я знайшов в книгі Йоанна, 15 розділі. І книга Йоанна, 15 розділ, 7 вірш. І я почав також роздумувати, вивчати, що ці слова означають для мене. 15 розділ Йоанна і вірш 7. Знову ж таки, слова Йоанн записує червоними буквами. Це є записано слова, які Господь сам проявив для нас. New King James Version Біблії описує ці слова таким чином. If you abide in me, якщо ви перебуваєте в мені, and my words abide in you, і мої слова, вони є в вас, you will ask what you desire, ви будете просити, і ваші desires, ваше бажання вашого серця, and it shall be done for you. І це буде звершено для вас. Український переклад пише наступними словами. Коли ж у мені перебувайте ви, перебуватиме будете ви, а слова мої, вони будуть у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Знову ж таки, мої питання не зовсім були ясні для мене. Я не зовсім міг зрозуміти, як це я можу використовувати в своєму житті, як це виглядає в моєму житті. І я потрапив на слова коментатора Адам Кларк знову. І він описує це 4 пунктами. Be united to Christ if ye abide in me. Будьте united, будьте
захоплені в мені, будьте одні зі мною, і тоді я буду з вами. І щоб, другий пункт описує, щоб зберегти цей union, цю близість, щоб зберегти цю близість, вивчайте мої доктрини, вивчайте мій характер. І я почав роздумувати над цим питанням і кажу: Господи, допоможи мені зрозуміти твій характер. І дуже є цікава ілюстрація, яку я хочу з вами поділитися, як ми можемо побачити частинку характера Божого. Як ми можемо зрозуміти, що Господь хоче показати нам, коли ми бачимо Його характер. Як ми можемо, вивчаючи Його характер, змінити свій характер. Я надіюся, що кожен з вас зрозуміє, що природа є одна з тих картин, яка показує нам характер Божий і характер Ісуса Христа. Я зараз поділюся з вами своїм екраном і покажу вам, як ми можемо побачити цей характер і примінити ці можливості в своєму житті. Зараз я намалюю вам таку маленьку схему. От це є приклад, який я хочу з вами поділитися. І я надіюся, що кожен із вас зможе зрозуміти чуть-чуть, як це виглядає в нашому житті. Я для вас зараз намалюю дерево. Це дерево буде для нас як ілюстрація, щоб ми могли зрозуміти, як Господь проявляє себе і як Він хоче, щоб ми дивилися на Його характер і продовжували жити тим же самим прикладом, який Він приготував для нас. От ми маємо дерево. Так, от я так намалюю шапочку. От це для нас дерево. І питання для роздумання. От дивлячись на дерево, ми можемо сказати, що є, може, чотири головних пунктів дерева, які складають структуру дерева. Так, є корінь, є стовбур, є гілки, є листя і є фрукти, так, плоди. От ми скажемо ці плоди, да, якісь там яблучко росте, от. Потім ми можемо сказати, тут якісь є маленькі листочки, так, от, от так далі. Скажіть мені, будь ласка, що робить корінь для дерева? От зараз ви можете виключити на хвилинку свої, включити свої мікрофони на хвилиночку, і ми будемо мати таку дискусію. Що робить корінь для дерева? Дістає воду. Окей. Корінь є можливість дереву дістати воду. Ще що? Тримає дерево. Корінь, на місці, щоб він не так, упав. Так, корінь – це є опора. Що робить стовбур? Стовбур для дерева. Фрукти, да? Що робить ця частина дерева? Ми можемо сказати, що це є скелет, так, який тримає дерево. Потім є також гілки. А що роблять гілки для дерева? Ну, вони також мають головну функцію, щоб тримати листя, і вони також тримають і плоди, так? Mm-hmm. Добре, а що ми можемо сказати про листя? Що робить листя? Листя через сонце приймає енергію, так? Приймає енергію і також перероблює кислород,
щоб кожен з нас міг мати свіжий воздух і мали можливість мати чим дихати, так? Mm-hmm. От, а скажіть мені, що робить плоди для дерева? Насіння. Окей. Плоди в собі мають насіння, зернята, так? І коли ці насіння посадити, знову ми можемо бачити через пару років, що буде знову нове дерево, і дерево знову буде плодити. Але вернемося до питання, що робить фрукт іменно для того дерева, на якому воно висить? Забирає всі поживні речовини. Так. Ще які є ідеї? Прикрашає дерево. Дерево нічого не робить. О! Плоди цього дерева нічого не роблять, ніякої користі не вертають назад тому дереву. Тобто, ми бачимо, що в природі дерева, вони готові пожертвувати своїми плодами, щоб послужити другим, так? Це може бути люди, які будуть їсти ці плоди, це може бути звірі, які будуть їсти ці плоди, це птахи, це навіть той же самий хробачок, який залізе в яблуко і його з'їсть, да? Тобто плоди дерева, вони взагалі не мають ніякого служіння, яке вони вертають назад дерево. Тобто вони для дерева зовсім нічого не роблять, не віддають ніяку подяку дереву. Вони просто плоди, які приготовлені для тих, хто буде їх вкушати. Ну і, звісно, ті плоди, хто збереже насіння, вони будуть використовувати їх як для розсади, і потім буде нове дерево за пару років. Що ця ілюстрація нам показує про характер Божий? Що навіть в природі, навіть та ж сама трава або то ж саме листя, яке падає з цього дерева, воно має своє місце, воно має своє служіння, яке воно звершує для людей, для тварин і так далі. Тобто ми бачимо цим прикладом, що Господь приготував, щоб кожен із нас мав таке ж саме бажання, як це дерево, яке ми тільки що бачили цю ілюстрацію, щоб ми мали це бажання служити другим. В Йоанна в 15 главі, 15 розділ Йоанна, ми бачимо, що Ісус проводить приклад. Він проводив в 15 главі для нас приклад. I am the true vine, and my father is the wine dresser. Я є та опора, та вітка, та гілка, яка є для вас опорою. Далі в 4 вірші, abide in me, прибувайте в мені, і я буду прибувати в вас. І дивіться, далі в 7 вірші написано, if you abide in me, якщо ви прибуваєте в мені, і моє слово прибуває в вас, ви будете просити, що ви бажаєте. І це буде вам зроблено. І я почав розуміти ці слова, які іменно написані в 15 розділі, як інструкція, як правильно молитися, коли ми просимо, так? Коли ми шукаємо і коли ми стукаємо. Що ми просимо, шукаємо і стукаємо з розумінням, що коли Боже Слово присутнє в наших серцях, коли ми проводимо цей час з Господом один на один, то Його слова будуть нам давати натхнення зрозуміти, що і як і коли ми маємо просити в Бога і що Він готовий приготувати і дати нам. Далі я почав питати Господа, Боже, допоможи мені іменно
таким, такою стратегією молитися і так приймати ці слова. І далі в моєму дослідженні я знайшов наступні слова, які записані в Марка в 11 розділі. Марка, 11 розділ. І це є вірш 24. Вірш Марка, 11 розділ, описує такі слова. Через це говорю вам усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і воно сповниться вам. І я тепер зрозумів, що молитва потребує таку віру, яка має достатньо храбрості, щоб сказати: Господи, я немічний, я грішний, я потребуюся в Твоїй підтримці, в Твоїй допомозі. Щоб Ти, Господи, показав мені, як я маю запитати Тебе, про що я маю молитися, як я маю шукати відповідь на ту молитву, яку я прошу. І що я маю стукати настільки сильно, настільки впевнено, як будто я втратив свого Бога, як будто я втратив свій рай, і як будто я втратив свою душу. І от Адам Кларк іменно так описує в своїй коментарі, коли ми читаємо з Матфія, 7 розділ, 7 вірш, він іменно так описує. Ask with confidence and humility. Питайтеся впевнено, але смиренно. Seek with care and application. Шукайте з extra care, да, як кажуть американці, look with extra care and application. Щоб в пошуках нашої відповіді, щоб ми могли зрозуміти, як Господь може відповісти нам на нашу молитву. Якщо наша молитва звучить навіть нам незрозуміло, то нам потрібно запитатися, чому ми молимося такою молитвою. Я дуже часто згадую, як я був молодший, я часто молився такою молитвою, яка була, можна сказати, не зовсім developed, не зовсім розроблена. Господи, я молюся про це, про це, про це, але я не знаю, і я не пам'ятаю завтра, про що я молився вчора, але я молюся і думаю, може якимось чином, може якимось фокусом це буде. І то, що я молився вчора, я вже забув, але сьогодні в мене якісь нові думки є, якісь нові бажання, і от я тепер спригнув з того поїзда, перепригнув на цей вагон, цього поїзда, і в мене молитва була досить спонтанна, така от, сьогодні я так молюся, завтра я так молюся, а з Божої сторони Господь взагалі не розуміє, що я хочу і що іменно я прошу, які є дійсно бажання мого серця. Але коли я почав розуміти, що мені потрібно просити Бога мудрості, щоб я мав з ним близькі стосунки, щоб тоді я міг зібрати свої думки, зібрати свої молитви, записати свої молитви, і тоді молитися і питати Бога, і запитати, і шукати, і стукати, і не зупинитися один раз на молитві і забути про цю молитву, і потім почати молитися зовсім про щось друге, навіть не отримуючи відповідь на ту молитву, яку я молився вчора. Бо якщо ми дійсно хочемо отримати відповідь на нашу молитву, то я бачу, що нам потрібно дійсно вкласти якийсь час, якусь енергію і, як кажуть американці, бути committed. Є такий приклад, я чув недавно, він, я думаю, зрозуміє нам, покаже нам зрозуміти різницю між
committed and involved. Як це виглядає? Людина, яка є committed, і людина, яка є involved. Як це по-українськи, я зараз не можу вам сказати. Віталік, поможи мені. Committed and involved. Committed – це як предана якомусь ділу. Так. А involved – це так якби майже, так? Просто втягнута в щось. Да. Ну, якщо ми подивимося на тварин, так, і скажемо, візьмемо для цього прикладу, візьмемо курку і візьмемо свиню. І подивимося на стандартний сніданок американця. Ми подивимося на scrambled eggs and bacon. Це таке, що є в кожного на столі американці, які люблять таку традиційну їжу. І ми подивимося і скажемо, добре, якщо ми подивимося на курку і на свиню, хто з тих тварин є committed, а хто з цих тварин є involved? Я думаю, що ми прийдемо до одного висновку, так, що chicken is involved, бо знести яєчко нормально, так, і курочка далі побігла. But for bacon, not so much. The pig is committed. Свиня вже завтра не зможе побігти далі і гуляти по вулиці, бо її життя закінчилось. І так же саме в нашому духовному житті. Ми маємо подивитися на наше духовне життя і прийняти рішення. Are we committed or are we involved? Чи наше навіть служіння, чи наше бажання бути близько з Богом на якій стороні? Are we committed or are we involved? І це є, скажімо, мій досвід, моє, такий мій шлях, де я міг зрозуміти, що молитва потребує час, потребує змінення нашого серця, нашого бажання, і також молитва потребує простоту і храбрість. Мені потрібно було багато часу, щоб набратися храбрості, попросити Бога, щоб Він змінив бажання мого серця, щоб Він змінив моє життя. Було досить тяжко покинути роботу, яка, скажімо, була my safety, була моїм збереженням, так, була моєю, скажімо, опорою, так, багато з нас, наша робота для нас є нашою опорою, ми надіємося, що буде прибуток, ми надіємося, що за ті фінанси ми зможемо заплатити за дім, де ми проживаємо, за харчування, яке нам потрібно, ми можемо заправити машину, а мені потрібно було прийняти рішення, чи я готовий довіряти Господу, що Він потурбується про ці питання. Бо як Біблія нам нагадує, що Господь знає, що нам треба, і Він готовий нам дати навіть більше, чим то, що наше серце бажає, якщо ми готові довіритись Йому. І от я в вивчанні цього питання маю бажання, щоб кожен із нас міг зростати в нашій вірі, в нашій довіреності Господу, що Він дійсно може і хоче дбати про кожного з нас, щоб ми знали покликання, яке Він має для кожного із нас, щоб Він міг нам відкрити, як ми маємо ділитися тими дарами, тими талантами, які Господь дарує нам, і як ми можемо ділитися війською Божою, який Господь приготував і довірив нам ділитися з тими, хто ще не знає. Цю надію, яку ми маємо, наскільки ми готові ділитися з тими людьми, які живуть кругом нас. Я недавно мав такий досвід. Був в магазині і вже стояв на касі, готувався розрахуватися за покупку продуктів, і жіночка ззаді мене стоїть в лінії, чекає в черзі, і вона підходить
ззаді мене, викладає свої речі на стіл, і я з нею привітався, кажу: "Добрий день". І перше запитання, яке вона ділиться зі мною. Вона мене просто питає, каже: "В яку церкву ходиш ти?" І я стою, дивлюся на неї і думаю, хто це за жінка, як вона має стільки храбрості, зразу не знаючи мене, хто я є, я не знаю її, як вона набралася стільки храбрості, щоб запитати мене от з першим питанням, з першими словами, в яку церкву ходиш ти? Я не знав навіть з яких слів починати з нею роздумувати над цим питанням. Не очікував дійсно від неї таке запитання. І я зрозумів, що в тих пару слів, яких ми могли перекинути один з одним, цих фактично хвилину часу, яку ми відділили один одному, я зрозумів, що для цієї жінки її віра є важлива. І не тільки важлива, а для неї її віра стоїть на першому місці. Тобто вона готова все поставити на задню планку і провести цю хвилину часу, яку ми мали разом, стоячи там в магазині, говорити про віру в Бога, говорити про церкву, яку ми ходимо, і що дійсно наша церква вчить, що ми дійсно віримо, і як ми ділимося Словом Божим з другими людьми. І це для мене було досить такий, скажімо, eye-opening experience. Коли мої очі були відкриті, я зрозумів, що потрібно молитися і просити Бога храбрості, щоб я сам міг ділитися своєю вірою з людьми, які є кругом мене. От, і хотів з вами поділитися таким закликом, щоб кожен з нас могли звернутися до Бога в тихій молитві і попросити, щоб Господь дав нам це бажання. Бажання змінити не тільки бажання свого серця, а щоб Господь дав нам натхнення і храбрість ділитися своєю вірою з тими людьми, які живуть кругом нас, і з тими людьми, з якими ми навіть можемо зустрітися і в магазині, і на заправці, і так далі. Щоб Господь дав нам можливість побачитися з людьми, які готові прийняти вістку Божу, які шукають Бога, які потребуються, щоб хтось з нас відділив їм час, щоб хтось з нас міг помолитися разом з ними, відкрити Слово Боже разом, провести якісь, може, біблійні уроки, навіть через Zoom або десь зустрітися. І щоб Господь дав нам можливість зрозуміти, як ми можемо проявити свої дари і таланти для свого спасіння і також спасіння других. Я хочу закликати вас до тихої молитви, щоб кожен з вас міг звернутися персонально до Бога, і в кінці буде моя молитва з вами разом. Батько Небесний, в цей вечірній час наше бажання, щоб, Господи, Ти наповнив наші серця Духом Святим, щоб, Господи, ми могли смиритися перед Тобою, щоб ми могли відкрити свої серця і
віддати себе в Твої руки, щоб Ти, Господи, керував нашим життям, щоб Ти вів нас цим шляхом на цій землі, щоб ми, Господи, були готові до Твого другого приходу. Ми бачимо в цей час, коли ми живемо, є дуже багато змін, є дуже багато проблем і потребності, Господи, щоб ми були готові до Твого другого приходу. Ми бачимо, що час є короткий, ми бачимо, що ми живемо в останні години нашої планети. Ми, Господи, просимо, щоб Ти допоміг нам, щоб ми питали, шукали і стукали, щоб ми мали можливість молитися не тільки про себе, а також і про нашу церкву, і про керівників нашої церкви, про тих людей, які ще не знають про Тебе, Господи. Ми просимо, щоб Ти допоміг нам ділитися тою надією, яку Ти даєш кожному із нас. Ми дякуємо, Господи, що Ти знайшов кожного із нас, і що ми маємо віру і надію, що, Господь, Ти прийдеш ще раз, другий раз на нашу землю, щоб забрати нас до Тебе, щоб ми могли бути разом з Тобою. Ми просимо, Господи, щоб Ти простив нам, коли ми не довіряємо Тобі, коли ми не проявляємо свою віру, надіємося на свої сили. Прости нам, Господи, коли ми не готові йти тим шляхом, який Ти приготував для нас. Ми просимо, щоб Ти побудив наші серця, щоб Ти, Господи, дав нам храбрість, мудрість і бажання бути Твоїми руками, Твоїми ногами на цій землі в цей час, коли ми бачимо, що багато потребується в Тобі і потребується в підтримці. Ми просимо, Господи, за нашу церкву, щоб Ти керував, щоб Ти благословив кожне служіння, кожного, хто хоче проявити свої таланти, свої дари, які Ти подарував нам. Просимо, Господи, щоб Ти був з кожною людиною, яка є на цьому дзвінку, на нашій зустрічі. І просимо, щоб Ти далі керував нашим життям, нашими серцями, нашими думками. І щоб, Господи, все, що буде сказано, зроблено було Тобі на славу і нам на спасіння. Це і наше бажання, Господи, все це ми просимо ім'я Ісуса Христа. Амінь.